Важлива новина для усіх поціновувачів серіалу «Друзі» і не тільки. В 54 роки помер Меттью Перрі. Актор відомий за роль одного з найяскравіших персонажів в культовому серіалі «Друзі» Чендлера Бінга. Міжнародні ЗМІ повідомляють, що актора знайшли вчора в будинку в районі Лос-Анджелеса. Попередньо Меттью Перрі втопився. Служби швидкого реагування приїхали на виклик щодо зупинки серця. Актора начебто знайшли в джакузі в своєму будинку. І на місці події не знайшли жодних слідів наркотиків чи ознак злочину.